Наша люба Україно, сьогодні в тебе знову свято. 33 роки твоєї незалежності. Напевно, лише останні 3 роки ми по-справжньому усвідомлюємо, наскільки це свято важливе для тебе і для всіх нас. Бог, створюючи тебе, вклав у твоє серце несамовите прагнення до свободи, якої постійно намагаються позбавити тебе різні вороги. Але вони не розуміють, що повстаючи проти тебе, повстають проти твого Творця. А тому не матимуть успіху. На тебе нападали, підкорювали, позбавляли ідентичності, змушували говорити іншою мовою, забирали їжу і нарешті спробували вбити. Але ти не просто не здалася, не впала, вижила і стоїш. Ти перемагаєш і переможеш, бо той, хто створив тебе і дав тобі призначення, сильніший за Голіафа, який так голосно кричить. Той Голіаф впаде і більше не встане. А ти воскреснеш і житимеш, бо знаєш, у кого увірувала. З Днем Незалежності, наша ненько! З Днем Незалежності, яку в тебе ніхто не забере!